Політики, дипломати, громадські діячі. У Києві відбувся національний форум «Трансформація України». Учасники наголосили, після президентських перегонів Україна має обрати національну стратегію розвитку. Українські громадяни на виборах президента України жорстко сказали «ні» корупції, імітації реформ, на жаль, мародерству, системі, яка руйнує не тільки економіку, але й створює загрози для існування української держави. Міжнародні партнери кажуть, виклики дуже великі, насамперед через російську агресію проти України. Саме європейський шлях, який обрала Україна, обурив Кремль. Водночас на Заході наголошують, він незворотній. Це означає скористатися угодою про асоціацію, яка прийнята Європою, і яка врешті-решт була початковою причиною акцій протесту на Майдані. Міжнародні партнери посилають чіткий сигнал, підтримка України залишається на порядку денному європейської дипломатії. Наш інтерес – успішна, стабільна, безпечна європейська Україна. І трансформація України – це наше спільне завдання. І всередині України потрібен консенсус, і потрібні зусилля міжнародної спільноти. Стратегічними союзниками України мають стати США та Великобританія, вважають учасники форуму. Обидві країни мають величезний військовий потенціал, можливість швидкої передислокації військ та здатні на швидке ухвалення ефективних рішень. От Україна повинна, насамперед через президентську вертикаль, докласти дипломатичних зусиль, а всередині країни підкріпити ці зусилля рішучими, ефективними реформами. От тоді це стане досяжним. Щодо російської агресії проти України, Анатолій Гриценко вважає, потрібно й надалі стискати кільце санкцій навколо Кремля. На мій погляд, це мають бути санкції не проти Путіна особисто, але проти найближчого його оточення на цьому етапі. Ті, хто є його гаманцями, ті, хто є людьми, на яких він спирається всередині країни, щоб вони це відчули. Якщо це не дасть результат, то тоді вже особисто проти Путіна. Тільки посилення санкцій. Також учасники національного форуму звернулися до лідерів партій, які беруть участь у парламентських перегонах, сформувати коаліцію, яка б підтримувала європейські прагнення України та відстоювала стратегію трансформації держави.